Без алкоголю після 23:00 в Ужгороді вирішили боротися з хуліганством не на тверезу. У міській раді ще у квітні ухвалили рішення про заборону продажу спиртних напоїв. Однак чи дотримуються підприємці встановлених норм? Близько півночі журналісти каналу М-студіо разом з патрульними поліцейськими відправляються в рейд. Паркуємось біля першого цілодобового закладу. Заходимо всередину, намагаємось придбати горілки. Без вагань продавець віддає пляшку спиртного. Я не знаю, що вона. Далі всередину заходять поліцейські. Він вам повинен буде ще з квітня місяця пояснити, що ви повинні. Яка відповідальність? Штраф? Да, він заплатить штраф. Продавці даного закладу продали жінці алкоголь, що згідно наказу міської ради номер 132 від 27.04.2016 року є забороненим. Ви на даний час можете приїхати в дане приміщення? На жаль, продавці закладу не звертають уваги на полісменів, не називають своїх імен, не пояснюють, чому продали алкоголь і, що ще більш дивно, не припиняють торгівлі. Навпаки, при поліцейських намагаються відпустити алкоголь знову. Ви в подальшому здійснюєте порушення встановлених обмежень міської ради щодо заборони після 11 години здійснення продажу алкогольних напоїв. І ви в подальшому продовжите продавати алкогольні напої. Безпосередня відповідальність полягає на вас, як на продавця. Майже годину ми провели в закладі, працівники намагались уникнути відповідальності. Однак поліцейські пояснили, що або свідчення, або кайданки, врешті пояснення відібрано. Рушаємо далі. Ну, це знаєш, скільки пройшло? От ми не продавали. Заходимо до наступного цілодобового закладу. Тут в продажі алкоголю відмовляють. Так після 11 годин ми алкоголь не продаємо, не торгуємо алкоголем. От у нас столик стоїть на вулиці, в 11 годин ми заносимо, у нас спиртної не продається. Далі ще два АБЦ поруч, однак не встигають поліцмени зайти, їм одразу продавщиця. Ми не продаємо алкоголь. Власне, чи то в АБЦ вже знають про рейд, чи то і справді продавці пам'ятають про розпорядження, але з чотирьох АБЦ алкоголь продали тільки в одному. Під час працювання був зафіксований один факт продажу алкогольних напоїв після 11 години ночі, чим саме було порушення рішення міської ради, буде прийнято рішення адмінкомісії, які будуть розглядати дані адміністративні матеріали, оскільки відповідно до чинного законодавства складаються протоколи і направляються на адмінкомісію. В подальшому адмінкомісія буде приймати остаточне рішення щодо притягнення і відповідальності суб'єкта підприємницької діяльності. Поліцейські кажуть, чи не кожна друга сімейна сварка, хуліганські дії, бійки стаються саме в стані алкогольного сп'яніння. Нерідко нетверезими зважуються особи і на крадіжки, і навіть на вбивство. Звертаються до жителів з проханням не зловживати, а підприємців, що працюють цілодобово, обіцяють інспектувати і надалі.